Вони від'їжджали, залишаючи свої домівки і роботу, розриваючи стосунки і перекреслюючи вчорашнє життя. Вони дивилися з надією вперед, вважаючи, що втікли від війни. Спочатку літа почали облаштовуватися і налагоджувати свій побут, по крихтах створюючи сімейний затишок, готувати дітей до школи. Пройшло 5 місяців. Перед їх очима з'явилися нові випробування. Сьогодні 270 переселенців з Донбасу, серед яких 100 дітей, змушують виїхати із санаторія «Джерело», що у Пущі-Водиці. Я люблю Україну, не виселяйте нас звідси. Більшість з них навіть повернутися назад не можуть, хіба що в розбомблений будинок. Тетяна Максимівна переживає другу війну за свій вік. І саме вона залишилася без даху над головою. Розповідає, що під час Другої світової жилих будинків не чіпали. Німці і то так, каже, били не робили, як я. Цікаво, за що? Б'ють, розбили, от розбомбили і все. Іди куди хочеш. Пусть мене дають, або десь общежиття, десь кудичу посадку, якусь палатку поставиш, щоб я зимувала. Куди я поїду? Самі переселенці кажуть, що санаторій хочуть перетворити на військовий госпіталь і навіть знають, кому це потрібно. Ім'я цього чоловіка Золотухін Олександр. Всячески намагаються нас убрати з цього здання. Є факти, які підтверджують, що нам на неділю строку для виселення відсюди. Починається розговор, куди, коли. Это будет якобы Волынская область, Черниговская область и вообще за территорией, так как это здание очень необходимо для участников АТО, реабілітаційний центр сделать. Вони мріють повернутися додому. Але поки що війна не закінчена. І ті, в кого залишилися будинки цілими, кажуть, що про опалення, освітлення та гарячу воду годі й мріяти. Жінки звернулися до засобів масової інформації з тривогою, адже іншого місця для проживання в осінньо-зимовий період у них немає. Серед переселенок є вагітні, в яких можуть виникнути труднощі в переїзді. А тут, в санаторії, вони потроху вже почали облаштовувати свій побут. Нам потрібно хоча б пару-тройку місяців, щоб перезимувати. Всі самі люди будут искать возможные варианты отсюда съехать. Кто-то вернется в Луганск. Мы очень хотим вернуться. У нас, если там будет все нормально, если там не будет оккупации, если там не будут хотя бы стрелять. Ми звернулись до пана Олександра Золотухіна, який сам є бійцем АТО, про якого вище згадують переселенці, з проханням прояснити ситуацію. Олександр розповів нам, що санаторій «Джерело» вкрай потрібен пораненим бійцям із зони АТО. Міністерство оборони та МВД України підтримує його ініціативу. По-перше, цей санаторій має басейн. Хлопці будуть проходити реабілітацію за допомогою також водних процедур. Я розумію, що переселення це неприємний момент, треба знову підійматись, кудись переселятись. Все розумію, але вони теж повинні зрозуміти, що важливіше зараз. Але треба розуміти, що крім їх проблеми, є ще більш велика проблема тих хлопців, які своєю кров'ю заслужили бути в курортній зоні. Працівники та волонтери благодійного фонду намагаються вирішити проблему не тільки щодо зміни перебування, але й працевлаштування. Це не тільки переселення, але ще й трудоустройство. Також ми підготовлюємо додатковий пакет можливостей. Це розселення по різним регіонам України, де готові приймати іменно біженців і з Криму, і з Луганської, і з Донецької області. Але на даний момент ми, к сожалению, не отримали ні одного відповіді. На сьогодні переселенці залишаються у місті свого тимчасового проживання. Але, здається, питання, хто наразі важливіший для держави та суспільства, бійці АТО чи переселенці, потрапило у глухий кут. Та яким би чином не було вирішено ситуацію, ані ті, ані інші, у виграші, на жаль, не залишаться.